7 000 гривень кожному немовляті. Пологові будинки міський голова Дніпра відвідав із грошовими сертифікатами лише 14 вересня. Дав батькам час відпочити після важливої для них події. Ми сьогодні посетили, виходить, в цьому роддомі 15 чоловік, по місту всього 48, із них особо треба підчеркнути. Троє дітей – це діти переселенців із окупованої території Донбасу. За останні 8 років це не рекордна цифра, але саме висока. Востаннє така кількість народжених у День міста дітей була зафіксована у 2009 році. Під час цьогорічного святкового бебі-буму побачили світ 27 дівчаток і 21 хлопчик. Для батьків традиційні подарунки від влади несподівані. Раніше це було, тому що у мене у знайомих теж дитина народився в День міста. Вот. Но на сегодняшний день я не знала, насколько это в нынешних условиях, ну, для Украины, все-таки тяжелые времена, и в городе много проблем. То есть мы не ожидали. Нам 10 утром в родзале. Да, а вот же когда в родзале пришли брать документы, мы были очень приятно удивлены, на самом деле. Что наш ребенок зарабатывает, еще не родившись. Молодец, умничка. В течение там беременности что-то думали, что у нас где-то, наверное, в конце августа, начало сентября. Вот, ну, вот решила сама, это ее чисто желание, вот чётенько именно в субботу постучала. Да. Маленька Олександра не перша дитина в родині Сергія і Наталі. Щасливі батьки кажуть, навіть під час святкової метушні чітко знали, як необхідно діяти. Знаєте, у нас є з жена хороша традиція. Кожні 4 роки ми приїжджаємо на Леніна за дівчинкою. Та наша третя дівчинка. А от новоспечена мати Анастасія всі передпологові переживання пов'язувала із Днем міста. Утім, каже, поява доньки варта будь-чого, що випадає на долю матері. Ми не хотіли, щоб це були вихідні дні, тому що якщо день міста, то це, звісно, зв'язано з цими пробками, якщо б це попало. Слава Богу, що схватки попали на ніч, а не днем, тому що боялися, що буде перекрите движение по городу. Їхали з мужем на таксі зі всіх ног. Все ж перекрите було, але при першому же там слові, що ми їдемо в роддом, убирались конуси, поліція пропускала. Ми їхали по свободній дорозі. І коли медсестра мені предложила чай, поки у моєї жінки були потуги, я все, я вже розтаял там, сидів, пив чайок в креслі. Тож народжувати у святковій атмосфері не лише прибутково, а й зручно. Новоспечені батьки запевняють, це можливість відчути себе віп-персонами. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.